як вода, вилити на землю, яку не можна зібрати. Але Бог не бажає погубити душу і помишляє, як би не відкинути від себе і відкине того. Молимось. Господи, Ти милостивий Боже, який прощає всякий злочин. Наша молитва за кожного засудженого, хто відбуває покарання за свої злочини. Допоможи їм прийняти Твоє прощення і вийти з в'язниці новими людьми. Подаруй кожному ув'язаному найбільшу свободу, свободу від гріха. Молимо Тебе в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. З Євангелія від Святого Марка. І коли стоїте на молитві, прощайте, коли щось маєте на кого, щоб і Отець ваш Небесний відпустив вам гріхи ваші. Боже, даруй Твоїй благодаті, сили і любові жертвам злочинів прощати своїх кривдників. Стили серця від болі та допоможи повернути втрачене. Амінь. І коли стоїте на молитві, прощайте, коли щось маєте на кого, щоб Отець ваш Небесний відпустив вам гріхи ваші. Молимось. Боже, даруй Твоєї благодаті, силою любові жертвам злочинів прощати своїх кривдників. Зціли серця від болі та допоможи повернути втрачене. Амінь. Амінь. Бо начальники страшні не для добрих діл, а для злих. Чи хочеш не боятися влади? Роби добро і одержиш похвалу від неї. Бо начальник є Божий слуга, тобі на добро. А іншого робиш зла, бійся, бо він недаремно носить меч. Він Божий слуга. Месть на покарання того, хто робить зло. І тому треба підкорятися не тільки зі страху покарання, але й заради совісті. Господи, просимо Тебе про начальників та співробітників Державної кримінально-виконавчої служби, щоб Ти благословив їх і дав надприродну мудрість відрізняти добре від злого. Нехай вся їх служба буде на добро людям. Амінь. Дякуємо, шановне товариство.